Поміж методів надання допомоги Україні за допомогою власних дипломатичних каналів, Велика Британія також є виробником систем протиповітряної оборони, хоча вони не настільки потужні, як Патріот. Велика Британія приєдналася до пошуків додаткових систем протиповітряної оборони для України, зокрема комплексів Патріот. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після розмови зі своїм британським колегою Девідом Кемероном. «Ми домовилися про подальші кроки щодо пошуку та поставки в Україну додаткових систем протиповітряна оборона, насамперед Патріот. Я високо оцінюю активний підхід Девіда, спрямований на досягнення цілей, йдеться у повідомленні». Німеччина також виступила із ініціативою активізувати пошуки систем протиповітряної оборони для України, зокрема Патріот, і очолює коаліцію «Протиповітряна оборона». Однак певні політичні обмеження Німеччини у сфері військового експорту можуть ускладнити цей процес. Наприклад, Німеччина заборонила продаж винищувачів Eurofighter Typhoon до Саудівської Аравії. У цьому випадку дипломатичні зусилля Великої Британії та її активна участь на ринку зброї можуть бути більш ефективними. Велика Британія активно постачає військове обладнання до Саудівської Аравії, в тому числі за останні 10 років на суму понад 10 мільярдів фунтів. Крім того, Велика Британія виготовляє власні системи протиповітряна оборона, які вже застосовуються Збройними силами України. Однією з них є зенітна ракетна комплексів PDM-132 «Азрам». Крім того, вони також виробляють зенітні системи з ракетами КЕМ, відомі як Sky Saber. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!